До вашої уваги, руїни імперії Ру! Йой, гарно горить. Кажуть, на Росії Макдак закрили. Схоже, це останній бургер, який навіть ніхто не з'їв. Не хочу тебе розчаровувати, але це підробка. Ось експертний випуск із тих часів. У рашистів просто нереальні проблеми із неймінгом. Проте, як виявилось, із брендингом також. Не встигли вони зареєструвати торгову марку «Дядя Ваня», лого якої підозріло схоже на лого Макдональдсу. Як... Знаєш, я навіть не здивований. Розумові здібності та рашисти речі несумісні. А що якщо ця пліснява – це оригінальний рецепт такий? Ага, в звітах кажуть, що вони це так і їли. А ось і він! Сховок русських лібералів! Що, не доїхав? Та, сформую інакше. Добренько, сформую інакше. Це сховок хороших русських! О, здоров, шановний, не все так однозначно. Складно уявити, що цим людям взагалі хтось вірив. Мати Василева, це він? Так, ймовірно, схожий на Дудя, або це Кац. Я хозе, ліберали всі на одне обличчя. Ну, бо вони ж частина ІПСО. Схоже, сховатися їм не вийшло, бо їх знищив український штучний інтелект. Слава Україні, горіть у пеклі, окупанти! Ну, а це славнозвісний бункер Пукіна! Господи, яке жалюгідне видовище, це що він? Кажу ж, це його бункер. Ха, як він наївний, він справді в це вірив. Схоже на те. Ну що ж, вип'ємо за провал Пукіна. А, схоже французьке. А ти що думав росіянське, у них же ж нічого свого не було. Комуністи то тільки вміли. О, ти диви, а я ж сказав. Якщо ви не рашист, певен, вам сподобалася ця переозвучка. Не забудьте її поширити, буду дуже вдячний. Сподіваюсь, ви не шукаєте хороших русських, оскільки вони також є частиною ІПСО. Не знаєте, що таке ІПСО? Я, до речі, робив цілий ролик про це, де розжував що до чого. Посилання знайдете в описі. До зустрічі! О, це що, кінець? Як прикро.